Вітаємо вас, дорогі у Христі брати і сестри, на телепередачі телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Духовне джерело», яка підготовлена для вас священнослужителями Мукачівської православної єпархії. Сьогоднішній ефір для вас проведу я, протоиерей Вадим Гайдиш та протоиерей Андріан Гусар, який є священнослужителем храма Різдва Божої Матері міста Мукачево. Темою нашої передачі буде така – комп'ютерні ігри та його вплив на дитину. В 19 столітті один відомий письменник Марк Твен, виступаючи перед аудиторією, своїми дітьми, він промовив таку фразу. Є в біблійній історії один персонаж, якого звати Мафусаїл, який прожив 969 років. І ви живете в такому суспільстві, в таку епоху, коли багато інформації, багато проходить через вас, що він за все своє життя, за 969 років, не бачив стільки, не проходило через нього стільки інформації, як ви за 10 років, яка проходить через вас за 10 років. Цю цитату він сказав ще в 19 столітті. Ще тоді не було ні комп'ютера, ні телевізора, лише були перші такі початкові такі видання газет, було радіо лише в великих розвинених містах. Зараз ми з вами в такому часі, коли все комп'ютеризовано, все розвивається, все так бурно все розвивається. І хотілося поговорити з вами про негативний вплив одного із, так би мовити, підтеми комп'ютерів – це комп'ютерні ігри. Комп'ютерні ігри, дуже часто, якими грають наші діти, вони є різними, є там не вбивають, є такі перегонки, є певні такі, створюються групи, онлайн-групи, де об'єднуються і грають ігри один між одним. Де вбивають, де діляться там на групи, на там, поліцейських, на терористів чи там бандитів, і виграють, програють. Питання сьогоднішньої теми заключається в тому, що наскільки можна грати, чи можна грати, який вплив, психологічний вплив це відбувається на дитині, які маємо ми робити, що ми маємо робити для того, щоб дитина менше грала, які ознаки залежності у наших дітей. Це ми поговоримо в сьогоднішній передачі з отцом Андріаном. Отець Андріан, давайте поговоримо самого головного, самого важливого – це причинно-наслідковий зв'язок. Чому причина може бути в тому, що діти наші так багато грають, хто їм дозволяє, для чого стільки багато і до чого це може призвести? Щиро дякую, отче Вадиме, за запитання таке, і воно, направду, є актуальне, тому що ми бачимо сьогоднішню нашу молодь і молодь бачимо зовсім іншу, яку би хотіли бачити. Мені сподобався такий один вислів відомого місіонера протоиерея Андрія Ткачова, який сказав, що ми повинні допомогти дитині стати людиною, тобто, щоб дитина направду була людиною. А причина цьому, що ми бачимо сьогодні в наших дітях, це ті такі, направду, незалежні ігри, яких їх захоплюють. Звичайно, що проконтролювати важко, але я думаю, що тут все повинно виходити із виховання дитини. Тобто, якщо батьки проконтролюють і будуть контролювати дитину, будуть підглядати, які ігри дитина грає. Бо здебільшого буває так, що ми відштовхуємо дитину від себе. Так буває, що навіть розуміючи в психологічному сенсі, що під рольовими комп'ютерними іграми
які є сьогодні в нашому суспільстві, звичайно, що вони здебільших є побудовані на насильстві, на зраді, на вбивству і так далі. Святе Письмо говорить такі слова, що «Отже, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві». І в цьому часі, в якому ми живемо, особливо в 21 столітті, де є все комп'ютеризовано, де, як так можна сказати, все налагоджено, ми здебільшого не можемо повністю проконтролювати своїх дітей. Я думаю, знаєте, ще причина в тому, батьки дуже легко купують, наприклад, ці самі гаджети, чи телефони, чи комп'ютери, чи планшети. Тобто дитина має заслужити поведінкою, оцінками, наприклад, в школі, тим, що вона добре вчиться або старається добре вчитися. І тоді вже за це можна щось купити, але крім того, не то, що купити і лишити, ти собі грайся, а вже контролювати то, як ви правильно замітили, контроль має бути повний, що дитина грає, які ігри і скільки час. Тому що буває так, що ми дозволимо дитині грати, а самі робимо свої справи, щоб дитина, ну, головне, щоб не плакала. Що би дитина не робила, головне, щоб не плакала. Є такий якби вислів батьків. От і діти граються, занурюються, то безконтрольно, і вони там можуть вибирати будь-які ігри, на будь-яку тематику, і то, звичайно, впливає на психіку. Виходить так, що ми фактично, як батьки, і самі підштовхуємо до того, тому що, як ви зауважили, ми купляємо, але і не хочемо проконтролювати. І все-таки воно все повинно виходити з сім'ї. Тобто, якщо, наприклад, батьки грають в ігри, то, звичайно, що вони не приконтролюють своїх дітей. А якщо батьки незалежні від ігор, так вони можуть проконтролювати дитину. Так, як дитина приходить зі школи, і батьки питають, як день пройшов, які уроки, які оцінки, яку тему задали. Тобто, вона, і здебільшого батьки в такому випадку і дітей можуть не тільки проконтролювати, але і допомогти їм. Якщо, наприклад, навіть, або якщо проконтролювати ігру, то чому ти ту ігру граєш, яка мета цієї ігри, який сенс, яка кінцівка цієї мети. Тобто, звичайно, що ми можемо звернути, як батьки, ми можемо звернути увагу. І, звичайно, що ми в цьому світі, в якому ми живемо зараз, ми від того ніде не дінемося, тому що раніше ми рахували на рахівницях, раніше ми були занурені в бібліотеках, в книжках, тобто була така якби альтернатива між сьогоднішнім комп'ютером і раніше, як, наприклад, тої самої книжку і так. Звичайно, що причини наслідки комп'ютер ігор, ну, вони є, ми бачимо з телепередач, чуємо, верніше, ми читаємо пресу і чуємо ті наслідки, де і проходять реальні вбивства після таких невдалих комп'ютерних ігор. Так, і от... Да, навіть наведу такий приклад, готуючись до сьогоднішньої передачі, в інтернеті знайшов такий приклад того, що причиною вбивства в школі було те, що дитина грала перед тим дуже довго і жорстокі такі ігри. Ігри були такі вбивство, насильство, і вона хотіла спробувати це в реальному житті. В реальному житті воно привело до того, що були вбиті вчителі, були вбиті його однолітки, однокласники, з якими він вчився в школі. До чого може привести те, що грають комп'ютерні ігри? До насильства, реального насильства, тому що іменно в комп'ютерних іграх там все віртуально. А дитина хоче, наприклад, почувствувати більше емоцій, більше якихось такої атмосфери, ну, такої високої, такої різкої, і вона тоді починає то все відображати вже в реальності. До чого приведе? Це багато є. Це не тільки в Америці, то буває і в Європі, і в нас буває, що не загально так, буває таки вчасних таких відношеннях між одною дитиною і іншою дитиною. Це із-за того, що грали комп'ютерні ігри. Навіть наведу такий приклад, коли там була ігра, коли гралися там, ножі билися. І один обізвав, ти там неудачний, тебе не вийшло того вбити, а той обідався і його ножом уколов, і все, мама, там батьки потеряли дитину свою із-за тих комп'ютерних ігор, які грали однокласники, там друзі по вулиці.
От до чого може привести? Я, отже, Вадиме, вас повністю також підтримую в тому випадку. Дивіться, на мене також був такий один випадок, коли я йшов по вулиці, вибігла дитина з інтернет, як сьогодні кажуть, інтернет-кафе там, і розумієте, така агресивна, збуджена, лице якесь таке червоне, тобто якась вся тріслася. Тобто, звичайно, що воно є, можна так і зробити якісь такі певні висновки для себе. Тобто, бо маєш своїх дітей, виховуєш своїх дітей, і, тобто і наказуєш, і говориш, і як має правильно бути, в чому. Тобто, я думаю, тільки так, що своєю поведінкою, вихованням. Бо ми якось священнослужителі, Господь нас для того і покликав для допомогти батькам виховати дітей і в духовній сфері, тому що Святе Письмо нам каже, що дні лукаві, дивіться, пильнуйте за кожним кроком своїм, за діями, за поступками, за вчинками, за словами. І тому, як Господь каже, любити всім своїм серцем самого себе і ближнього, як самого себе. Тобто, ну, теж можу доповнити в тому розумінні, що якщо ми люди церковні, православні, скільки ми виділяємо часу Богові, скільки ми виділяємо часу, наприклад, соціальним мережам, тих самих комп'ютерним іграм. Якщо в сім'ї є молитва, якщо в сім'ї є духовність, є така духовна атмосфера, значить маємо і виділяти Богові час. Якщо дитина, наприклад, чи там дорослі грають комп'ютерні ігри, а на молитву немає часу, то це вже не духовність, а вже імітація духовності. Там, що ми йдемо до церкви, слухаємо одне, а живемо в реальності зовсім другим життям, там, комп'ютером, комп'ютерними іграми. То так, знаєте, завжди, як ми переживаємо той чи інший серіал. Тобто, фактично, ми його дивляємося, ми співпереживаємо разом з нашими героями, і одна серія закінчила, друга закінчиться, що буде завтра. Тобто, звичайно, і так само... Ми очікуємо того, що буде завтра. Так, і ми очікуємо, яка буде і подальша серія, що там буде, як зіграють інші персонажі, як що буде відбуватися. І воно фактично так якби втілюється в сьогоднішній час. Здебільшого наша молодь хоче показати направду, як воно виглядає. Так, і тому ми повинні для того, як кажуть, і покликані Господом, щоб якось то втихомирити. Я ще пам'ятаю з своєї такої юності, коли лише появилися комп'ютери, то в мене було лише півгодини в тиждень для того, щоб піти, наприклад, той самий інтернет-кафе чи інтернет-клуб. Там ще не було ні соціальних мереж, таке було лише така електронна пошта. І писали, відписували так. От в мене було так лише півгодини в тиждень, що я виділяв для того, щоб піти відписати кому там друзі, які там далеко живуть, які виїхали там в друге місце чи другу область, і написати щось і відписати. Так. А потім вже з'являлися різні ігри, різні такі... Можна сказати і за себе, що в нашому дитинстві теж то було. В нашому дитинстві то було денді, були певні приставки, де ми грали на екранах, телевізор звичайний був. Тоді воно не було так розвинено, як тепер. Звичайно, то не можна оправдовуватися, ми теж тим, можливо, страждали, але воно для нас, для мене особисто, воно прийшло пізніше. Не в 7 років, не в 8, не в 10, а вже прийшло, вже було, напевно, 15 років вже мені було. Тобто воно прийшло пізніше, коли я вже розумів, що щось погане, що може бути погане, що може хороше. Тобто якийсь певний вже був досвід, хоча, 15 років досвіду великого немає, але все одно якісь певні були початки досвіду, що, які були привиті батьками, що хороше, що погане. Я думаю, що батьки теж мають то пояснювати дітям. Пояснювати, що які ігри є хороші, які ігри є погані, які ігри можна грати і потрібно на тих самих комп'ютерах чи планшетах, яких не можна взагалі, які приводять до певних таких скорботних наслідків, які або зараз, або в майбутньому. Розумієте, це може бути призвести до того, що в майбутньому ця людина, якби так грубо говорячи, таким моральним уродом може бути. Тобто вона буде не пригодна для того, щоб до суспільства. Вона буде мішати суспільству, розвиватися в правильному руслі. Тобто вона буде красти, можливо, вона, можливо, буде там шкоду якусь нести, моральну, тілесну. Вона може, взагалі, не буде пригодна для
для дорослого, настоящого такого доброго суспільства. Тобто вона буде створювати свою якусь атмосферу, своє місце, де вона буде хорошо розвиватися. Хтось буде не любитися, не подобатися, то вона буде якось там впливати для того, щоб цю людину до себе привести. Я думаю, що багато залежить від впливу дітей, тобто від компанії, в якій діти перебувають. Тобто є різні, тобто як не є, є різне виховання, є різні сім'ї, де дозволено все, де не дозволено, де сім'ї контролюють дітей, то батьки, верніше, де не контролюють. Багато сьогодні, бачите, сталося в нашій державі, що багато виїхало на заробітки, тобто і діти самі з бабцями, тобто з дідусями, тобто реально ми теж їх не можемо проконтролювати, так чи ні? Але не можна сказати, що всі ігри є погані. Як не є? Скажіть, які хороші ігри, які можна грати, наприклад, на тих самих комп'ютерах, планшетах? Фактично є, йшовши на передачу, я собі так зауважив, що є розвиваючі ігри, які, наприклад, розвивають комп'ютерні і дитині мислити логічно і включати розсудові діяльність. Наприклад, є такі. Запам'ятовувати досить великий обсяг інформації. Тобто, як сьогодні є різні приставки, різні флешки, є різні карти пам'яті, де ми можемо записувати корисну інформацію, бо як не є, ми вчимося в школі, наші діти вчаться в школі, і реферати треба якісь написати, і, припустимо, якусь видрукувати інформацію собі, чи візьмемо по-любому предмету, чи історії України, чи українська, тобто нема значення. Так само дитина йде вчитися в інші заклади, інститути, університети, де багато, де поглиблені матеріали, де великі обсяги матеріалу. Тобто дитина може собі також і скачати ту чи іншу інформацію. Звичайно, є сьогодні різні такі сервіси, де пізнавання, наприклад, де кросворди, ребуси різні. От в мене сестра двоюрідна один час закінчила Львівську політехніку і дуже захотіла вивчити китайську мову. Їй це вдалося, звичайно, і вона, щоб себе трошки так якби більше реалізувати, вона вирішила подати певні документи на те, щоб поїхати в Китай і подивитися, як діти займаються в школах, там університетах. І от її випала така честь. Вони поїхали, я не пам'ятаю, в яке місто, але в Китай. І що саме цікаво, вона мені каже, ти знаєш, як вони починають 1 вересня? Я кажу, як? А вона розказує, вони перший тиждень зовсім не вчаться. Я кажу, як не вчаться? Я кажу, що нічого, зовсім нічого не носить. Каже, у них перший тиждень, де таке якби розпізнавальний, тобто вони наводять різні ігри, різні і такі інтелектуальні ігри, наподобив ребусів, кросвордів, тобто те, щоб мозк після канікул проснувся, і от дитина війшла якби в певну таку, якби, учнівську колію, розумієте? Тобто, і для мене це було, звичайно, як не тільки для мене, а якби хтось ще інше почув, звичайно, що це якась така якби новина, новизна. А отак, припустимо, розвивають дітей, наприклад, в Китаї. Інші країни теж. Тобто є різні багаті, багально, можливо, таких. Я не можу сказати, тому що не сиджу так за комп'ютером і фактично не дуже його знаю. Але певно, що є ігри, які пізнавальні, наприклад. Я би хотів ще доповнити вас по поводу комп'ютерних ігор, що можна грати, наприклад. От ви казали, що є там кросворди, є певні сервіси, де кросворди. Я думаю, ще можна додати сюди і шахмати такі віртуальні, так, і шашки теж віртуальні, якщо так. Логічне мислення там. Є такі передачі або ігра «Що, де, коли». Можна віртуально, можна там онлайн з кимось грати. Тож воно розвиває і таке логічне мислення розвиває, і смикалку, і збагачується знаннями, якщо десь не знає або там щось пізнає. Тобто маємо старатися, щоб діти наші грали іменно тими іграми, які приносять користь. Тому що ніякої доброї користі немає в тих іграх, де вбивають, де насильство, де тероризм, де кров, де вбивають людей, де вбивають там тварин, там ніякої взагалі користі немає. То лише вбивання часу, вбивання того свободного часу, який є дорогоцінним і який є даром Божим. Ну і звичайно, ще крім того, що можна альтернативу комп'ютерним іграм цим поганим, можна відвести
Настільні ігри. От я би порадив, наприклад, доміно, ті ж самі шахмати, шашки, далі. Більярд можна. Більярд так, можна, так. Ну, такі. Крім того, що, ну, треба дитину, щоб вона не тільки сиділа. От раніше, я знаю, моє дитинство, ми грали колективно. Ми виходили на вулицю, м'яч, там, сани, якщо зима, чи там лижі, з горки спускалися. Літом то звичайно, футбол, то волейбол, то пов'язано з м'ячом, то хованки, то доганяловки. Тобто здоровий спосіб життя проводили. Рухливий, здоровий спосіб життя, і виростали, і виростають нормальні діти, які, ну, є про що поговорити, які, видно, що дитина розвинута, так і фізично, і духовно, і морально. Зараз діти переважно граються так, самі. Наодинці, ніхто щоб не мішав. На вулиці дітей мало є. Не можна сказати, що дітей немає на вулиці, але то буває, ну, велике таке виключення, коли діти, багато дітей на вулиці. У мене був такий приклад. В дворі дітей дуже багато. П'ятиповерховий будинок, цілий комплекс п'ятиповерхових будинків. Ця дитина лише хоче бути вдома, лише в комп'ютері, ну, не в комп'ютерних іграх, але там в соціальних мережах переписуватися, лайкати, дивитися різні відео, які там їй до вподоби, от перебувати іменно там. От хотілося ще також поговорити з вами про те, що, наприклад, лікарі зараз думають про те, щоб інтернет-залежність або комп'ютерна залежність дітей, якби придумати їй хворобу. Тобто, щоб це була хвороба. Тобто, як залежність, наприклад, від алкоголю, від наркотиків, від куріння, є залежність також і від комп'ютерних ігрів. І ця залежність, вона є теж дуже великою, дуже сильною. От, лікарі ще, звичайно, не придумали це, тому що, можливо, ще не дійшло до того рівня, щоб вже, ну, це назвати якби хворобою такою, просто поки називається залежність комп'ютерна, але ще не дали лікарі якусь певну назву. От хотілося б з вами поговорити про залежність. Знаєте, які є ознаки залежності? Я собі так і думаю. От, знаєте, я думав собі так, що ми дітей, от у нас є наші парафії, у нас є воскресні школи, де ми викладаємо, ведемо, де хочемо дітей трошки згуртувати, скомплектувати, і хочемо, щоб вони були зовсім інші. Тобто, в якому плані інші? Тобто, щоб вони не були, от, і вказуємо їм на ті всі шляхи, от, і комп'ютерні і залежність, і інші, і на науку, і світську, і так далі. І я собі так думав. Можливо, їх зворушать поїздки, якісь паломничі, можливо, їх різні такі от вечори з різними, припустимо, там, конкурсами. Але я собі так думаю, знаєте, от був такий випадок, що от ми поїхали паломничі, все добре, і приїхали, і знаєте, все одно, дитина була в одному світі, так? Все одно приходить той час, момент, вона все одно сідає за той комп'ютер, вона знає, що якби з вами все добре, я поїхала, я все побачила, подивилася, але все одно я йду до своєї кімнати, там, де мене стоїть оця ця забавка, якою я буду все одно далі. Наскучилася. Так, з якою, тобто, фактично, дитина була, грубо так, більше півдня її не було в домівці, і вона заскучила за тим комп'ютером, розумієте, вона, а що там друзі написали, а що там в електронній пошті прислали мені, а де там. Тобто, розумієте, то я вас повністю підтримую, і це дуже, дуже актуальна тема. Звичайно, що треба якось не тільки лікарям, і нам, духовним особам, шукати певні такі шляхи, кроки для того, щоб, можливо, разом з працівниками, медичними працівниками, разом з ними знаходити якийсь рецепт. Від... Психологи, так, лікарі, я думаю, що так, я думаю, так, і психологи підключати, і дітей. То так, припустимо, ми приходимо на батьківські збори в школу, так, і нас викликають, і ми слухаємо за кожен за свою дитину, і чуємо плюси, мінуси, і де треба дитину підтягнути, підправити і так далі, де дитина з'їхала, де дитина піднялася і так далі. Тобто буває так, що по-різному. І тільки так, тільки разом. Мені ще здається, що, ну, звичайно, воно має йти все знизу. Тобто має бути цікавість тих самих батьків, лікарів, психологів, і щоб воно вже на якомусь державному рівні було, на якомусь законодавчому рівні, щоб то якийсь був закон,
який би ограничував, чи який би не дозволяв певним особам, наприклад, до 21 року людина вже досягла певного віку, яка може розуміти, що таке погане, що таке хороше, що то можна, то не можна. І тоді вже дозволяти, наприклад, заходити ті самі клуби для дітей, ну, комп'ютерні клуби, де діти там, ну, треба якась інформація, чи треба якісь, ну, щось написати для написання. Ще хотів би сказати про те, що в США один психолог зробив певний такий експеримент соціальний. Він взяв 60 чоловік, дітей, віку 14-16 років, і зробив такий експеримент. Він сказав, що на 3 дні ви маєте піти додому, не виходити з дому, маєте бути вдома, ну, або в дворі, не виходячи з свого будинку чи там, ну, на вулицю. Так. 3 дні маєте бути і не маєте включати ні телевізор, ні комп'ютер, ні планшет, ну, нічого, все, що пов'язано з комп'ютером, з технологіями цими комп'ютерними, щось друге. Чимось іншим займатися, там футболом, можливо, там бити м'яч, читати книжки, там іншими там. Тільки не комп'ютером. Тільки не комп'ютером, не телевізором, нічим, що пов'язано з полученням інформації електронним носієм. Результати цього дослідження були такі. З 60 чоловік лише двоє протрималися з цих 3 дні. Інші, одні пішли через півгодини, вже не витримали через півгодини, пішли вже там, чи сіли за комп'ютер, чи пішли там комп'ютерний клас, чи комп'ютерний клуб. Інші пішли там до друзів, там година прийшла, 2 години, півдня прийшло. Лише двоє дійшло до фінішу, можна сказати. І далі вона запитує, що ви далі робили? Ми казали, ми пішли в свої кімнати і включили комп'ютер, розказуючи про те, що ми досягли цього і як ми до цього досягли. Тобто вони все одно пішли комп'ютер, наприклад, чи там планшет, і почали розказувати про те, що вони до того дійшли, але все одно вони сіли за комп'ютер. Все одно вони, якби вони витримали тих 3 дні, але все одно воно, ну, якби так сказати, воно результат певний є. Він дуже мінімальний, 60 чоловік лише двоє, але все одно ці двоє теж потім пішли і розказували. Я думаю, що безперечно, що треба розробляти різні механізми для того, щоб це трошки якби зупинити. Тому що коли ми ж реально живемо в реальному світі і в міру, і так само маємо і мобільні телефони, і ті самі планшети, і комп'ютери. Та? Звичайно, що треба всім працювати над тим, тому що йдеш по вулиці, і буває так, що ти один одного не бачиш, навіть і не привітайся, бо все ми заходимо і в певну світ, в інший світ, можна так сказати, і там собі кажуть, це обов'язково треба розробляти якісь такі певні механізми, певні формули, і сідати, обговорювати, бо це можливо сказати, якби хороба 21 століття, розумієте, так? Її треба лікувати. Крім того, що діти наші грають, що і грають батьки, як ми попередньо зауважили, грають батьки, і батьки являються першим прикладом. От ще можна сказати по цьому, що дітям робити, якщо не грати комп'ютерні ігри, будь-яко, чи там добрі, чи хороші. Дитину треба перш за все навчити трудитися, працювати. Тобто вона буде, коли вирос, вона буде ж заробляти гроші не від комп'ютерних ігрів, тому що це вже азарт. Якщо брати з точки зору православ'я, звіри, це вже є гріхом. Дитина має собі, ну, коли вирос, має заробити собі на проживання. Сім'я буде в неї, наприклад, треба забезпечити сім'ю там грошима, там їжею, одежею, проживанням. В цьому прикладі має приклад показати батько. Тому що батько є першим прикладом для дитини, для хлопчика, наприклад, чи для дівчинки, що треба вміти трудитися, треба не лінуватися. Комп'ютер, воно прийде, воно таке, тут прийшов час, воно прийшло, потім піде. Якщо звичайно, не поборотися. А навчити треба дитину трудитися, не лінуватися. І тут являється, знову повторюся, це батько. Звичайно, якщо батька немає, є ж багато таких сімей, де при живому батька немає, там розведені. Звичайно, мама має на то брати на себе відповідальність, або хто там головний в сім'ї. Тобто, ну, треба навчити дитину трудитися. Знаєте, я собі думаю так, що можна поділити категорію дітей на сільських і місцевих. Тобто, в селі діти більш здатні до праці, працюють реально, коли вони цілий день
батькам допомагають, і приходить вечір, і вони вже і їм не мили, і вже і той комп'ютер, бо змучилися і так далі. Діти в місті трошки більш свобідніші, тобто ну, так якби школа чи інститут, і будинок, квартира. Ви знаєте, що в селі вже до міста доходять? Ні, я так, ну, так, не так, так загально, не, що... Не так, значить, не так, не так, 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 не так дуже аж, але от такі, можливо, так, такі легенькі можна зробити певні... Я би ще хотів сказати по поводу ознак залежності. От бачимо дитину, чи вона залежна від комп'ютера, чи незалежна, от по яких зовнішніх ознаках? Я думаю, дивіться, отже, я думаю, тут так треба дивитися. Знову ж таки, вертаємося до тата, до мами, до батьків. Якщо батьки зацікавлені, припустимо, в газетах, журналах, в книжці, тобто дитина це все бачить, звичайно, що ми не можемо насильницьку дати дитині книжку читати чи журнал, якщо їй це не подобається. З другої сторони, її можна легенько так якби підсувати, підштовхувати. Наприклад, візьмімо книжку з казками, так, от починаємо з дитинства. Так? Якщо йому не подобається, там, підшла якісь, ну, мелодраму, там, для прикладу, там, чи візьмімо детектив якийсь, чи якусь пізнавальну літературу. Тобто, і ми дитина сама вибере, що вона хоче, розумієте? Бо коли ми почнемо насильницько, наприклад, дитині щось підсовувати, то дитина зовсім перестане читати, розумієте? Тобто, я думаю, залежить від батьків. Якщо вони читають літературу, наприклад, там, читають журнали, газети, цікавляться чимось, десь поїхали, чи, припустимо, їдуть в поїздку. Поїздку корисну, наприклад, так, десь, чи по святих місцях, чи десь історичні якісь такі, наприклад, замки, візьмімо, замки Закарпаття, візьмімо, так, чи монастирі Закарпаття. Коли така буде, і це не тільки поїхати, а це треба поїхати і приїхати до своєї домівки і сісти, припустимо, разом з дітей, де ми сьогодні були, про що говорили, наприклад, як нас водила екскурсовод, про що говорив, ага, в такому столітті, а те вулиць так, а оцей монастир заснований так. Тобто, і тоді... Ще перед тим, напевно, сказати, будь уважним, я тебе буду питатися, що дитина так, так, власне, це, і це буде така, якби, ну, спонукає дитину тоді такої, якої, знаєте, і логічного мислення, і для зорової пам'яті, і пам'яті такої, тобто дитина дати запам'ятати, дитина запам'ятає місце, де в якому вона була, тобто, і воно все так би формується. Ще хотілося доповнити, що можна сюди додати і кіно, і театр, і якісь там опери, якщо, ну, звичайно, у нас такого немає, але є, наприклад, театр, є кіно. Є, наприклад, загальноміські якісь певні фестивалі, наприклад, є в нас, наприклад, є парки, є сквери, є річки, куди можна ходити. Буває дуже плачевно, дивлюсь в інтернеті, і там, наприклад, така лента у Фейсбукові, от така картина. Стіл сімейний, за столом сидять тато, мама, двоє діточок, і всі, наприклад, планшети або в телефоні. І спілкуються між собою навіть так. Тобто, як діла, там запитують. Тобто, немає живого спілкування, а є спілкування навіть таке віртуальне. Разом сидять і між собою спілкуються і отак віртуально. Знаєте, якщо взяти, наприклад, років 10-15 назад, якщо так, ну, чи 20, візьмемо порівняння, раніше, бачите, як от було? Було багато бібліотек, в яких було багато різних цікавих книжок, так? Візьмімо, припустимо, хлопець служив в армії, дівчина писала листи. Ми поздоравляли своїх батьків, дідусі, бабусь, припустимо, там, з Різдвом, з Пасхою. Тобто, ми, в нас було все відкритки, конверти. Тобто, це не тільки ми трудилися, тобто ми пішли в кіоск, купили конверт, купили, написали. Це все час займало. Тобто, дитина мислила, дитина було логічне мислення, розумієте? Якщо взяти сьогоднішній час, то направду, що комп'ютер трошки забирає цього часу, того спілкування в реальному. Тому що пока, хорошо, да, все, привіт. Тобто, люди, нема про що говорити. Нема про що говорити, тобто ми мало спілкуємося. Розумієте, церква не може все захватити повністю, розумієте, ми можемо тільки допомогти батькам роз'яснити, показати. Так, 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 ми тільки свої, ми в духовні. Звичайно, що, бо це великий труд. Труд буває так, що ми хочемо, щоб школа виховувала дитину, розумієте, а ні, ми повинні виховати дитину в сім'ї, тоді дати в школу, тоді дати інші заклади, і дитина тоді формується, дитина тоді стає, яка вже сформована, коли, як не є, прийде час і одружуватися, і так далі. От якраз
можна сказати, що спонукає розвитку залежності, якраз іменно те, що дитина не розвивається в сім'ї. Дитина не визнана, можна сказати, в сім'ї. Дитина, от батьки прийшли з роботи, немає часу на дитину, хочу віддихнути, хочу там свої справи якісь зробити. Дитина теж прийшла в школу чи там, ну, чи там закладу позашкільного, хоче поспілкуватися, іди там пограйся, іди там своїм позаймайся, тато, мама зайняті або перестали там. І дитина не являється визнаною. Або не визнана, наприклад, в школі друзями, наприклад, там різні або вулиці, там компанія, яка вулиць теж не визнана. І дитина шукає ті місця, де вона буде визнана. Цими місцями являються дуже доступні для всіх дітей. Це комп'ютер, комп'ютерні ігри, соціальні мережі, де там можу пограти, де я можу виграти, де мене похвалять. Віртуально немає різниці, то мене похвалять, поставлять якийсь певний статус, нагороді мене якусь певну таку віртуальну теж нагородую. І людина, ну чи там дитина, таке самолюб'я в неї вже виникає, і вона вже радується тим, що десь її визнають. Якщо в сім'ї не визнають, якщо там в школі не визнають, якщо на вулиці не визнають, хоча там визнають, і там вона тим живе. От тут треба звернути увагу батькам, щоб вони не довели це до дитини, щоб вони виділяли час дитині, тому що буде 13-14 років, коли перехідний вік, там вже важче буде дитині щось, ну, постіяти якесь добро, вже потім важче буде. Звичайно, отже, я вас повністю підтримую. Поки дитина є в такому юному віці, вона, розумієте, малі діти, вони як губки, вони все впитують, вони все вбирають, так як губка вбирає. Немає досвіду боротьби з поганим. Так, так, вони фактично реально, вони ще не побачили, тобто вони, можливо, вони побачили добро і зло, але вони не знають, як з ним боротися, розумієте? І в юному віці, і в дитинстві, діти впитують в себе, як от губка впитує вологу. Так само діти впитують все повністю, і добре, і погане, і зле, і відносини батьків, і виховання. То все воно все входить, розумієте? І тому обов'язково батькам треба звертати на все увагу, на уроки, на поведінку. Чому ти така сьогодні прийшла зі школи? Чому ти такий знервований? Що сталося? Тобто попитати разом пережити ту подію, яка сьогодні відбулася в школі, чи погана, чи добра, чи прекрасна. Тобто разом це все треба побути. Бо здебільшого ми так буває, що я так чуючи, тому що ми живемо в міру і спілкуємося з батьками, з людьми. І так буває, що і діти нам шкодуються, що батьки мало уваги приділяють. І я добре зауважив, що коли ми сьогодні з ними не попрацюємо, то потім може бути пізно. І тоді ми починаємо нарікати, а чому не слухається, чому не прислухається, чому така агресивна, а чому з усі мене не слухається, а яка причина, тобто все ми повинні. Це будуть вже плоди нашого невиховання або недовиховання. Можна так і сказати, так, бо, тому що, кажу, сьогодні бо світ лукавий, бо злі лежить, і на кожному кроці і спокуси, і іскушення різні, розумієте? Я думаю, ці агресивні комп'ютерні ігри, це якраз є і наслідком цього агресивного світу. Та може, там тільки не може, так воно є. Якщо світ агресивний, то воно і агресивне все і придумується. А на що акцент ставиться це? Це ставиться на молоду душу, молодої людини, там, дитини, яка не вміє боротися з тим поганим, і вона вбирає, як ви говорили, все як губка, і тоді плачевні такі наслідки. Наш обов'язок якось священників – застерегти сім'ї, дітей, батьків, що в житті ми боремося між добром і злом. В цьому житті існують злі духи, які якраз вони покликані для того, щоб спонукати не тільки дітей, а й батьків. Я не кажу, там, бо сьогодні тема у нас про комп'ютерні ігри, можна інші теми затягнути, але іменно вони спонукають, вони бачать слабкі місця і в батьків, і в дітей, і тому вони з своєї сторони внушають дітей, ага, немає чим зайняти, от сидить комп'ютер. Можна піти, так ви зауважили, на подвір'я, де ми живемо, і бадмінтон пограти, це фізично, і баскетбол, і футбол побігати, так, як наше з вами дитинство було. Тобто ми трошки інші були. Хоча, звичайно, ми від того ніде не дінемося, тому що 21 століття на дворі, і ми, я не можу сказати, що ми повинні йти ногу в ногу з ним. Ні, ми повинні все-таки розрізняти, де є добре, де є погане, де корисне, де не корисне. І тому підказувати дітям, тому що ми для того батьки і покликані для виховання. Господь від нас і спитає,
прийде час, що він спитає, як ти виховує дітей, як ти як так, скільки ти часу виділяв. Так. І звичайно, треба проконтролювати навіть про тих по комп'ютерних, треба проконтролювати, скільки дитина реально сидить біля того комп'ютера. Бо якщо фахівці нам кажуть певну цифру, певну годину, скільки, наприклад, дитина може в день посидіти, наприклад, мінімум там 1,5-2 години, і з другої сторони, не забуваємо, що комп'ютер, планшет, а маленький телефон, розумієте, а ми ж це все впливає на наше здоров'я, особливо на зрови, на очі. І потім ми дивуємося, чому поганий зір. До речі, зараз дуже спілкувався з одним окулістом, який говорив, що дуже багато зараз є дітей, які дуже на ранньому віці вже носять окуляри. І ті окуляри, які потрібно вже носити постійно, не тимчасово там до якогось певного віку, щоб вирівняти там зір там. Там, а от ті окуляри, які треба постійно, тому що настільки зір упав, настільки мінус упав, що потрібно окуляри. Розумієте, з другої сторони, звичайно, що ти не будеш, як кажуть в народі, дитину робити білою вороною між іншими дітьми. Ні, але бо всі мають, і він має. Ну, такий час сьогодні, ми від нього не дінемося ніде, але знову ж таки, контроль, навіть можливо, знаєте, так якби нараз я кажу своїй дитині, що проконтролюю, зайду до хлопців, які розуміються в комп'ютері, і зайду на ті сайти, на ті програми, якими ти користуєшся. Тобто він вже дитина так трошки насторожує, тому що та батьки провірять. Я не кажу, розумієте, як раніше думали, що ми, знаєте, так, ну, насмішно буде звучати, ми думали, що як дитина не слухається, ми її виховуємо ременем, так? Ні, до дитини треба спокійно, лагідно, рівноважно, з любов'ю. Навіть якщо дитина агресивна, якщо дитина навіть ну, якась інша, ми дивуємося інколи своєї дитини, чому вона така, не приведе до добра такого таке наше виховання. Тільки лагідно, смиренням, почекай, не спіши, подивися, почитай, підсунути навіть літературу, навіть про ті самі комп'ютерні ігри, видрукувати в інтернеті, тобто якщо батьки є, які виховують дітей і переживають за своїх дітей, я думаю, що вони все зроблять для того, щоб дитину все-таки поставити такі певні рамки, де дитина буде, я думаю, і прислухатися, і так далі. Тому що, як не є, ми підемо в світ, ми будемо мати, наші діти будуть одружуватися, своїх дітей будуть мати, так? І все їм це треба наголошувати, розумієте? Так що тут... Ну, якраз ви правильно замітили, що дратівливість – це признаки тому, що діти дуже багато сидять в інтернеті, грають ці комп'ютерні ігри. Недавно бачив такий відеоролик, де мама забрала в дитини планшет, чи виключила його з розетки, і дитина дуже голосно кричала, виголошувала такі нелюдські звуки, почервоніла, така, ну, аж трусило її, що мама... Тобто, фактично, мама не пізнала своєї дитини. Мама не пізнала своєї дитини. І це вона зняла на відео, показала, до чого може привести комп'ютерні ігри. Я думаю, це все доступно в інтернеті, можна це подивитися, до чого приводять комп'ютерні ігри. Якщо, навіть можна експеримент зробити це на власній дитині. Якщо дуже довго дитина грає в комп'ютерні ігри, просто виключити, ну, звичайно, після того, якщо дитина сама не хоче виключати, от це теж неправильний контроль часом. Тобто ти говориш, виключай, іди роби уроки, чи там виключай, іди мені поможи, дитина не хоче, дитина говорить там, почекай, і ще зараз, приходить пізніше. 20 хвилин. Мама говорила то хвилин 20 назад, давай ще 2 хвилинки, а дитина ще 20 хвилин, і так далі. І коли вже доводить того, що мама вже виключає, дитина ну, в такому стані, нелюдському стані перебуває. Отець Адріан, хотілося ще також сказати про... Те, що діти не тільки грають в комп'ютерні ігри, вони ще сидять дуже часто в соціальних мережах. Є такий навіть вислів інтернет-сервінг. Тобто дитина просто там клацає чи там перегортає, і вся інформація, яку вона бачить, вона все переходить до неї, і чи треба, чи не треба, контрольовано, все через неї проходить. Вмієте, дивіться, візьмімо студентські сайти, припустимо, візьмімо, от я шукаю твір на тему таку-то, так, і мені, наприклад, на сайті викидає, ну, звичайно, що нецензурно, та, навіть не, ну, стидно говорити, але викидає, як похудати, як зараз, тобто, це повинні контролювати люди, котрі складають ті сайти, чи виробляють їх, я собі так думаю, розумієте, тому що не можна
в учнівських порталах чи сайтах щось давати таке лишнє, яке не йде, яке не потрібно дітям. Це я би так назвав. Все це є хвороба 21 століття. І треба шукати ліки для того, щоб це все лікувати. Розумієте? Бо це направду це є залежність. І не тільки, я наголошую, не тільки дітей, але і здебільшого батьків. Розумієте, батьки дають такий приклад, і дитина нікуди не дінеться. І вона дивиться на батьків і робить те саме, що батьки роблять так. Отець Адріан, закінчується наша телепрограма. Хотілося б вас попросити декілька слів на завершення побажань нашим телеглядачам. Я би хотів звернутися і побажати нашим глядачам словами з Біблії. Світильник для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде здорове, то і усе тіло твоє буде світле. Якщо око твоє буде погане, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є, темрява, то яка ж то велика тьма. Направду, що всі ті ігри, які є негативні, вони не приведуть нас до добра. Треба шукати альтернативу тим комп'ютерним іграм, так як книги, як і настільні ігри корисні, як я казав вже, ребуси різні, кросворди, пізнавальні передачі, програми «Що, де, коли», чи «Брейнерінг», як колись такі були. Тобто все є, я думаю, що є різні шляхи для того, щоб пізнати все тільки найкраще. Погано і так вистачає в тому світі, в якому ми живемо. А от щоб виховати добру дитину, гідну дитину, чесну дитину, справедливу дитину, які, направду, важко в такому світі, але все одно це є, знаєте, важко говорити з такою людиною, котра тебе обманює, котра не говорить неправду, так далі. А коли ти спілкуєшся з людиною, і тобі цікаво, інтересно, і бачиш, що людина чи дитина, чи мама, чи тато, чи немає значення, вони є інтелектуальні, з ними можна про щось говорити, хочеться з ними говорити, хочеться з ними спілкуватися, хочеться з ними дружити, як на то пішло так. І тому я думаю, що нашим дітям потрібно шукати таких і однолітків, і співрозмовників, де їм буде цікаво. Звичайно, що треба певні мірки мати, межі дивитися, придивлятися, прислухатися, тому що, як я кажу, що світ у злі лежить. Світ лукавий, і тому треба бути дуже пильним, уважним. Так? І ми в цьому, як священники, священнослужителі Макарської єпархії, ми повинні також максимум зусиль прикласти для того, щоб допомогти і батькам, і нашій молоді стати іншою, кращою, духовнішою. Дякую. Отець Адріан, дякуємо вам за телепередачу, те, що розказали, за те, що було багато такого повчального, корисного для нас. Я би, в свою чергу, хотів би сказати слідуюче. Звертаюся, перш за все, до батьків, які мають дітей, яких є така, можна сказати, біда, є залежність від комп'ютерів. Бережіть своїх дітей, тому що потім будете плакати від тих самих дітей своїх. Проводьте з ними побільше часу, щоб цей час був таким гармонійним, час у спілкуванні, час перебував в такій гармонії, тоді будуть результати. Тому що якщо цей час, який є даром Божим, ви направите не на то русло, тоді будуть плачевні результати. Хотілося б також, щоб ви контролювали своїх дітей, що вони дивляться, що вони грають, допомагали їм правильно вибирати орієнтири в цьому житті, допомагали їм, як раніше говорилося, що таке хорошо, що таке плохо, що таке добро, що таке зло, щоб вони розуміли, щоб ви перш за все самі розуміли, щоб їх навчали розуміння тому. Нехай цьому вам допоможе Господь, старайтеся цим даром користуватися і все у вас вийде з допомогою Божою. Моліться Богові, Господь допоможе в тих бідах, які вже, можливо, є. Кого немає, то старайтеся до цього не доводити. Хай Господь допомагає. Дякую вам. До побачення.